Детальніше про ситуацію на фронті говоримо в нашій студії з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, головним редактором видання «Апостроф». Пане Денисе, вітаємо в марафоні. Хочемо почути ваш коментар. Чи погоджуєтеся з оцінкою ситуації Юрія Федоренка? Ну, абсолютно так. Тобто після того, як Путін побував в Китаї, очевидно, ну і не лише тому, що він побував, зараз буде активізація на фронті по багатьох напрямках. Цілком ймовірно те, що і на Суми можуть. Не на Суми, а в Сумську область. Тут варто тут це, скажімо так, розмежувати. Тобто в Сумську область так само цілком ймовірно може бути захід російських військ на кшталт того, що вони зробили на Харківщині. Тобто по всім напрямкам максимально вони будуть намагатися тиснути для того, щоб максимально втиснути це вікно можливості, яке поки що в них є. Зв'язку з постачанням зброї. А ось аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російські війська надають пріоритет створенню буферної зони вздовж міжнародного кордону, а не створенню умов для більш глибокого проникнення в північні райони Харківської області. Як ви оцінюєте таку заяву? Ну, це ми маємо, скажімо так, справу з Харківською областю. Ми зараз тільки що казали про загальну ситуацію на фронті. Там в них немає сил для того, щоб наступати на Харків. Ну, багато казали про штурм Харкова, там 300 тисяч груповання, яке там може наступати на Харків і таке інше. Але зараз там значить, уздовж кордону між Сумською і Харківською областю десь 55 тисяч розташовано військовослужбовців Російської Федерації. Тому вони будуть намагатися захопити таку прикордонну смугу. Можливо, зайти в Вовчанськ. Неможливо, а точно. Будуть намагатися вони штурмувати Вовчанськ і наблизитись до Харкова для того, щоб забезпечити, будуть намагатися, підкреслю, щоб забезпечити покриття Харкова жаствольною артилерією. Ураження. А от щодо цього, щодо ситуації на Харківщині, яку ми обговорюємо, міністр оборони Рустем Умеров наголосив, що ситуація складна, але залишається під контролем. Це він говорив в інтерв'ю агенції CNN і зазначив, що основна потреба сил оборони – озброєння. Його потрібно більше. Говорив про ракети, артилерію, засоби, ППО. Ось наче ми вже почали отримувати західну допомогу і все одно потрібно більше. От коли ми будемо мати вдосталь, чи цього не станеться ніколи? Ніколи не станеться, оскільки потреби фронту завжди це розхідні матеріали, боєприпаси, ті самі дрони, ракети ППО, вони постійно використовуються, тому потрібно постійно поповнення. Чим більше, тим краще. А ось є, тим більше в цій ситуації таку роль може зіграти фактор, про який говорив президент Зеленський на початку квітня, коли він зустрічався з своїм фінським колегою на прес-конференції, і він заявив, що Російська Федерація планує на 1 червня мобілізувати додатково близько 300 тисяч військовослужбовців. І в зв'язку з тим, що от почався вже наступ на півночі Харківщини, чи це означає, що вони мобілізували ці 300 тисяч, чи нам ще слід їх чекати, власне, у червні? Я не думаю, що буде об'ява така, знаєте, для широкого загалу, як це було у вересні 22-го року, що ми оголошуємо мобілізацію частково і будемо значить, призивати там 300 тисяч людей, як це було зроблено в Російській Федерації півтора року тому. Але якщо судити, скажімо, по інтенсивності дій, по кількості задіяних військовослужбовців і підрозділів, що можете з цього то я ж продовжую свою думку, насправді, так? Ага. В них офіційна мобілізація не закрита. Тобто було оголошення, що ми закінчили часткову мобілізацію, але ж ми знаємо, що мобілізація відкривається указом президента, голови держави і закривається відповідним розпорядженням. Такого розпорядження не було в Російській Федерації. Тобто зараз відбуваються заходи прихованої мобілізації, які можуть бути підсилені. Додатково там за рахунок грошей. Вони, в принципі, зараз це і роблять. Тобто вони зараз пропонують більше грошей. Тобто такими плюшками зараз заманюють більшу міру. І от ці процеси можуть бути підсилені, і таким чином вони можуть спробувати досягти от тієї чисельності, яку вони для себе визначили. Але зараз оті темпи, які вони оголосили, тобто це 25-30 тисяч осіб на місяць, більше 30 тисяч осіб на місяць, відповідно до тих темпів, які зараз ми їх знищимо, тобто понад 1000 військовослужбовців за добу останніми днями,
Вони дозволяють лише так на так поповнити запаси. От маємо ще кілька заяв. Зокрема, президента Зеленського. Одна з них звучить так. Захід боїться програшу Росії у війні. Про це заявив наш президент в інтерв'ю інформаційній агенції AFP. На його думку, партнерів лякає невизначеність у світовій геополітиці в разі поразки Росії. Але президент запевнив, цитую, щоб Україна перемогла, нам треба дати все те, з чим перемагають. Я вважаю, що партнери бояться програшу Російської Федерації у цій війні. Вони хотіли би, щоб Україна перемогла так, щоб Росія не програла, бо це буде непередбачуваний програш і непередбачувана геополітика. У цьому ж інтерв'ю президент Зеленський згадав про наступ на Харків, сказав, що це перша хвиля наступу окупантів і може бути ще кілька. Нині ж ситуація на харківському напрямку, цитую, під контролем. А ось для наступу на Київ, на думку президента, в росіян ресурсів недостатньо. Також президент розповів про наявну і необхідну кількість літаків для забезпечення ефективної протиповітряної оборони. Послухаємо. Я вважаю, що сьогодні ми маємо близько 25% того, що нам потрібно для захисту України. Я говорю про протиповітряну оборону. Що стосується авіації, я це відкрито кажу, щоб Росія не мала переваги в повітрі, у нашому флоті має бути 120-130 сучасних літаків. Загалом нам потрібен цей флот F-16 у тій кількості, про яку я говорю, щоб мати паритет. Давайте по черзі, бо багато інформації із заяв президента, але для початку, щоб Україна виграла, а Росія не перемогла. Ви розумієте, як це може бути? Ну от принаймні навожу приклад. Дозволити Україні бити американськими атаканцями по території Російської Федерації. Для чого це потрібно, для чого це призведе? От концентруються війська за кордоном, умовно кажучи, напроти Сумської області. Так. Потім вони переходять через кордони, починається те саме, що відбувалося і відбувається на Харківщині. Як цьому запобігти? Вдарити безпосередньо по території Російської Федерації касетними боєприпасами американського виробництва, ракетами атакам чи снарядами, для того, щоб знищити війська на підході до того, як вони перейшли кордон. Ось вам приклад, яким чином можна убезпечити, запобігти наступу і убезпечити територію України. Але там, здається, трошки інакше поставлено в такому геополітичному плані, що Захід хоче, щоб Україна перемогла, але Росія не програла. От як це? Ну, знаєте, я весь час, коли на цю тему спілкуюся, кажу, що існують два табори на Заході. Угу. Перше – це яструби, тобто дати Україні все для перемоги, і байдуже, що буде з Росії. Хай воно розпадається, значить, і... Ну, судячи з того, що от президент сказав про 25%, то це і яструбів 25%? Ні, це не яструби, це умовні, що голуби. Угу. От і кажуть, давайте зробимо так, щоб Україна не програла, ну і зберегти статус-кво. Тобто у кожного своє розуміння перемоги. Тобто перемога з розпадом Росії і перемога України, але без розпаду Росії, для того, щоб там не було Білгородської народної республіки, Чукотської народної республіки, там, значить, Якутської народної республіки, щоб не було 15 нових республік замість однієї Російської Федерації у кожної ядерна зброя. Оцього на Заході бояться дуже. Про літаки ще, так? Так, власне, про літаки. Так, отже, у флоті, каже Володимир Зеленський, має бути 120-130 літаків, і це буде паритет з Росією. Ну, президент каже, він має на це інформацію, тобто, ну, тут знову ж таки, більше, чим більше, тим краще. Угу. Якщо ми кажемо про 300 літальних апаратів, яка Російська Федерація, зокрема, використовує проти України, там, гелікоптери, літаки і таке інше, то я б завжди б казав, щоб краще мати 500 для того, щоб повністю, значить, повністю мати перевагу, але 500 ми не будемо мати. Угу. Тому зараз, очевидно, президент каже про ту кількість, яка могла б забезпечити паритет. Але знову ж таки, коли ми кажемо про ту кількість, яка потрібна для перемоги, питання, як їх використовувати? Можемо ми збивати літаки Російської Федерації над територією Російської Федерації, коли вони, припустимо, б'ють кабами по Харкову? Знову ж таки питання. А це ще будуть відповіді на ці питання, так? Ну, мають відповіді бути, тому що якщо ми отримуємо F-16 і хочемо їх використовувати проти Су-34, які б'ють кабами по Харкову, то ми повинні, по ідеї, збивати їх на територію Російської Федерації, для того, щоб не долітали ці бомби. Ну, бо вони в Україну не залітають. Ну, так. Угу. Питання, буде на це дозвіл? Питання. Ми отримали два Петріоти, про які президент казав кілька днів тому, для того, щоб убезпечити Харків. Так. Це, знову ж таки, збиття літаків на відстанях понад 100 кілометрів, а це над територією Російської Федерації. Буде такий дозвіл?
питання. Угу. Тобто кілька питань, які багато питань, які треба дати відповідь. І це треба зробити найближчим часом, тому що літаки ми отримуємо от-от. У вас є якась новіша інформація щодо того, коли вони будуть? Знаєте, ми дізнаємося про цю прибуття літаків, коли будуть використовуватися. Так. Ми побачимо специфічні, скажімо так, наслідки використання, які притаманні саме в 16. Але будемо спиратися на ту інформацію, яка є в відкритому доступі. Ну от до теми нашої розмови маємо таку інформацію. Дякуємо вам за те, що завітали до студії.